Вас приветствует 978 Легион, и сегодня я вам покажу бой на так известному нашему бачатику. Я не взял еще третьей отметки, на нем работаем, але мы попадаем на карту Тихий берег, и я еду в стандартный куст, где завжди стоят алтехи. Але перед тем, как мы начнем бой, не забываем, что я розігрував 500 голды на цих выходных, так что дивися на экран, дивися на свой ник, заходь в пошту, забирай подарок и май с того пользу. Тем более, зараз йде чорний ринок, так що голда потрібна всім. Ну що ж, вертаємося до нашого бою. Я в'їжджав в куст, мене пересвітила їхня ЛТшка, але я обережно від'їхав назад, але получив одну тичку, так можна сказати, від їхнього врага. Я постарався назад в'їхати, але не засвітився. Так як в мене мало хп, я потихеньку під'їжджаю і від'їжджаю, підсвічую їхню ПТшку. І разом я засвічую їхні тяжі перекатку, коли вони в'їжджають на позицію. Але так як зі мною і грають артисти, які стоять заді мене і не можуть відстріляти їх, так я нічого не можу з цим зробити. Віддаю шот по їхній ПТ-шці, віддаю ще один шот. Хорошо, заходить. 1400 насвітив на даний момент, але після вистріла я засвітився, так як в них на позиції так само в стандартному кустові стоїть ЛТ-шка. Так що я від'їхав назад, щоб мене не відстріляли їхня арта, наприклад, або ЛТ-шка з кустом. Так можна сказати, для першої минути боя в мене непоганий результат, 1400. Я два рази стрельнув, це поки хорошо, але побачите, скільки я в кінці боя на ньому настріляю і чи візьму мастера я в дальнейшому ньому. Я хотів підсвітити їхню ЛТ-шку, але їх немає, так що я пробую справа підсвітити їхні ПТ-шок і під'їхати поближче, може що засвітимо, може постріляємо. Потихеньку під'їжджаємо до позиції, бачимо, що їхній тяж тут засвітився. Я віддаю шот по каткові, але не пробиваю, віддаю ще один шот і заходить альфа. Даю ще один шот, загуслив, даю ще один шот і загуслив з уроном. Це непогано. І по моєму засвіту, по моїй гусельці, арта вкинула і добрали нашу Е25, добрав нашого врага. Поки я відкидешився, я від'їхав назад за камушок, щоб по мені не стріляли і відсвітитися. Їдемо вперед, звісно. Я дивлюся на щот, що ми маємо 3-1 по фрагах. Мінус 2000 хп, це, звісно, поганенько, але зараз я попробую їх відстрілювати ззаду, щоб вони відволікалися на мене і повернули башню на мене, щоб мої, так сказати, моя команда відстрілялася по них. Я віддаю в буртіну шот, віддаю ще один без світла, але мене засвітили. Е75 мені дає урон на 475. Це погано, я лишаюся вже шотний для них. І я підсвічую ще танки, їхня арта вкидає по Емілю, я від'їжджаю назад. Я свічу їхню ПТ-шку, я їх свічу їхнього тяжа, я вже насвітив 3600 і около 1000 настріляв. Це непоганий результат, можна так сказати, для ЛТ-шки. Я вертаюся назад, щоб відсвітитися. І не забуваємо, що я розігрую ігрове золото, так що підписуємося, ставимо лайкосик і всім удачі. Як ви бачите, я назад стараюся в'їхати до позиції, щоб посвітити, чи ніхто не стоїть зліва ніякі ПТ-шки, щоб наші прорашили фланг. 7-3 ми виігруємо, плюс 2000 хп. Як ви бачите, тут засвітився їхній тяж, Еміль. Ми потихеньку стараємося, зводимося на нього. Даємо шот, хорошо, шотик заходить до нас в копілочку. 3600 на свята, я здаю назад. Але тут із-за домів, із-за камнів я не бачу, а наш союзник виїхав на нього необережно і той його добрав, так як у нього було менше хп, ніж у врага. Той спокійно в'їхав і добрав його, так як він барабан, і в нього хватило часу на то і хп. Я потихеньку відтанковую, відсвічуюся. І їдемо далі, щоб світити їхні ПТ-шки. Але я засвітився від Еміля.
потихеньку відсвічуюся і постараюся в'їхати в куст, щоб посвітити Еміля, щоб наші відстрілялися і проїхали перекатку. Але тут його не видно. Як ви бачите, по мені два рази кинули шот, один раз Бураск, другий Е75, і всі зараз грають на ББшках. Всі нафармили золото після нового року, всі мають чим стріляти з серебра цього. Але всі тримали на чорний ринок, а чорний ринок зараз із галди і свободного опита. Пишіть в коментарях, чи ви ставили якісь ставки, чи ви виграли якісь танки. Зараз на чорному ринку ще лишився один слот. Будемо бачити, що буде далі. Але тут я потихеньку під'їжджаю, де їхня арта завжди стоїть, і тут її немає. Вона переїхала, побачила, що ми прорашили фланг і від'їхала, я так поняв, направо. Я поїду її добирати. Наші справляються з Емілієм. Опа, і тут засвічується арта. Ми побачили, де вона вкинула, вона кедешка, і ми спокійно її зараз доберемо. Один шот, другий шот і третій шот. Відправили в ангар. 1400-3600 на свята. Але ми і грали з десятками, не забуваємо. Якщо ви стріляєте на восьмірках по десятках, це в опит більше приходить, ніж ви грали би по восьмірках. Я стараюся обережно під'їжджати, щоб мене ще не вбили, я лишився живим до кінця бою. Що я вам скажу, бой получився доволі непоганий. Так що за це можна поставити лайкосик під відосик і ясне діло, що підписку. Всім па-па!